Тема нашої розмови – зменшення населення в сільській місцевості на Хмельниччині. Мій співрозмовник, виконавчий директор Асоціації об'єднаних територіальних громад Хмельницької області Сергій Яцковський. Пане Сергію, наша знімальна група побувала в селі Притулівка в Кам'янець-Подільському районі, село, яке поступово занепадає. Буквально на одну вулицю тільки дві хати, де проживають люди. Місяць тому колега знімала сюжет в селі Буцні Хмельницького району. Та ж ситуація, молодь виїхала, залишились пенсіонери. Крім того, в села не хочуть їхати переселенці, оскільки там немає комунікацій. І зазвичай, коли ми запитуємо, а коли ж почало село занепадати, як правило, відповідь одна – коли розпалися колгоспи. Тобто був колгосп, було село, були люди. І з цього можна зрозуміти, що сільська місцевість була густонаселеною саме за радянської моделі господарювання. Зараз, коли ми воюємо, зокрема, і за те, щоб до цієї радянщини не повертатися, чи є це насправді проблемою, що люди виїжджають з сіл і села поступово занепадають? Насправді, ви піднімаєте цікаве питання. Його треба розглядати з точки зору сучасного зовнішнього світу. Питання урбанізації – це світова практика. Ну, тобто люди виїжджають до міст з сільських населених пунктів. Це не проблема чисто України. Це проблема усього світу. При радянській владі багато людей проживали в селах. Давайте не будемо забувати, що до якогось там 64-го року сільським людям навіть паспорта на руки не видавали, щоб вони не виїхали в місто. Боже спасі. 20 років тому для обробітку 100 гектарів треба було умовно 15 чоловік. Того сьогодні для 100 гектарів треба 2,5 чоловіка. На жаль, ми не змогли жодним чином перелаштуватися. Ні ми, ні мешканці територіальні громад, я маю на увазі сільської місцевості, перелаштуватися на те, а стільки людей не треба буде. Тобто не треба буде стільки людей, щоб сапати буряк. Тому що люди в селі, давайте будемо відверто, займалися польовими роботами ручного типу. Не всі ж були задіяні. Рівень механізації був насправді не такий високий. Сьогодні один трактор заміняє собою 30-40-50 чоловік бригаду, які здатні виконувати величезний обсяг робіт. Друге, молоді люди, учні, які закінчують школу, їхні батьки в першу чергу, вони не хочуть, щоб діти поверталися в це село. Не хочуть через те, що кількість високооплачуваних робіт в селі в будь-якому випадку буде нижчою. А по-третє, сама молодь, вона, крім нормальних заробітків, вона ще хоче ентертеймент, вона хоче можливість витратити цей фінансовий ресурс. І це інша історія, тому що, ну, вряд ли в селі ми побудуємо в кожному селі кафе, дискотеку, ночний бар, клуб і все остальне. Я наведу приклад знову ж таки з Хмельницька область, навіть можу сказати, де Дунаєвецька громада, наразу ще в 16-17 роки приймали рішення доплачувати молодим спеціалістам, які підуть сімейними лікарями в амбулаторію, до 10 тисяч. На той момент, якщо пам'ятаєте, це дуже були пристойні кошти. І при тому все одно бажаючих було небагато. Хоча пропонували дуже високу зарплату, як на мене, як для сімейного лікаря, молодого спеціаліста. Бо люди не хотіли їхати саме в село. І знову ж таки, фактично більшу частину часу людина буде проводити в селі. Я не бачу глобальної трагедії від того, що в селі не буде проживати кількість людей, тому що якщо би ви об'їхали землі, орні навколо цього села, я впевнений, що ви заросшими бур'янами не зайшли ні одного гектара. Земля вся в обробіточку, вся до одного грама. І вона дає прибуток, дає сільськогосподарську продукцію. В нас оцей лозунг, що нема села, нема держави, він будувався на тому, що люди жили в селі і обробляли земельні ділянки в тому населеному пункті навколо нього. Сьогодні орендарі можуть бути з Хмельницького, Києва, Полтави та звідки завгодно. Але якщо дивитись на це питання з іншого боку, є сільські громади, в яких немає таких ресурсів, як їм розвиватись, якщо люди вийдуть? Адже треба, щоб хтось працював і наповнював бюджет. Сьогодні територіальні громади Хмельницької області активно займаються залученням інвесторів, в першу чергу в сільськогосподарську переробку, не виробництво, бо оренда землі, там інвестори самі знаходяться, в переробку, в створення сприятливих умов саме для промисловості сільськогосподарської переробної галузі. Це створення так званих виробничих кооперативів. Оце питання насправді не сильно поширено, наприклад, на Вінниччині воно краще, на Тернопільщині набагато краще, ніж в нас.
коли присадибні ділянки, коли ділянки, навіть певні там паї, які там для сінокосіння і так далі, які мають мешканці, вони використовуються насправді з точки зору ефективності, отримання прибутку з цієї землі, дуже низько. Наприклад, ми можемо розповідати там про успішний кейс Дунаєвецької громади, де малиновий кооператив вже існує, ну, напевно, 4 роки, якщо не більше, якщо не 5, 4 чи 5 років, до складу якого вже там в них величезна кількість. І починалося воно з того, що тоді ще секретар міської ради сам став членом цього кооперативу, а далі вони виграли якийсь грант, а далі вони почали оптом здавати малину, і оптова ціна суттєво відрізнялася від рознічної. Але це зайнятість населення в селі. Це додатковий прибуток. Тобто це один із прикладів успішних кейсів. А від кого такі успішні кейси в нас на Хмельниччині залежать? Від самих людей чи від того, що влада тієї громади, можливо, тому якось сприяє? В першу чергу все одно буде від людей. Громада може сприяти, громада може розповідати, громада може привести і сказати, ми вам готові на підтримку кооператива дати 10 тисяч. Але кількість бажаючих все одно буде насправді низька. Тому що, ну, зараз мене, мабуть, закидують тапочками, але то так і є. В нас люди привикли висаджувати бульбу на городі, бо так садили їхні батьки, їхні діди, не розуміючи, наскільки рентабельність цієї бульби. От в мене отут 15 соток все життя було картоплі, і я там, ну ладно, вже 12 буду садити. Поїдьте по селах, там, де старші люди. В них питання найбільшої кількості – це картопля. Що робиться навесні? Знову ж таки, давайте будемо чесними. Половину тої картоплі, або третину, або п'яту частину – куди? Викидають. Викидають, тому що вона згнила і не використалась. І вона була неефективною. І з цього все починається. Ви знаєте, що в Польщі, от ми йдемо в Європейський Союз, в Польщі фермер, який має 5 гектарів, 5 гектарів, це в нас от 3 паї зібрати, 4 там, да? Умовно кажучи, можна мати в них фермер 5 гектарів, вже буде їздити на хорошій сучасній машині, тому що він вже буде прибутковий. Бо в нього 5 гектарів, кожна сотка прорахована з точки зору бізнес-плану на 10 років вперед. І тут в нього малина, тут в нього посаджені горіхи, там буде ще щось, а там він буде кожного року робити сіву зміну, бо іначе земля висаджується. Тому, як на мене, якщо от ми вже так перейшли трошки в іншу сторону, але розвиток і збереження села залежить, як на мене, від декількох чинників, від напрямку руху, взагалі економіки в сільському господарстві, від того, як буде взаємодіяти місцева влада з сільським населенням і розуміння того, в нас є ж, ну, такі села, де і робота є, і підприємці з'явилися, і якийсь бізнес зайшов, і в селі порядки навели, і там… У нас на Хмельниччині? У нас на Хмельниччині. А де саме? Можете назвати багато приклади? Де. Таких сіл можна називати багато. Я знаю громади, села, точніше, або старостати, або села там на Полонщині, на Дунаєвеччині, не знаю, там Чемеровецька громада, Красилівська громада. Та, мабуть, що отак от по географії багато таких можу назвати, де я був особисто і бачив, що це, ну, сучасне, культурне, розвинути село з комунікаціями, як ви кажете, вода, газ, світло, ну, може, каналізації нема в селі. Все решта, оптиково-віконний інтернет в селі. Ну, от умовно, там, село Зарічанка, Хмельницької області, Чемеровецька територіальна громада. Нещодавно мій колега підключив собі інтернет оптиково-віконний, тобто 100 мегабіт в селі. Це село, де проживає, ну, 1000 мешканців, може, 1100 мешканців. Тобто це не є якісь там агломерація. Тому села змінюються, туди також приходить розвиток. Але ми маємо бути десь з певною мірою свідомі, що в нас, в кожній громаді, не в держави, а в кожній громаді, в першу чергу, підкреслюю, має бути програма довготривала, на 10 років, реінтеграції села. Що буде з цим населеним пунктом через 10 років з точки зору стратегії? Тобто це генеральний план, знаєте, раніше був тільки на населений пункт. Мова йде про всю територію. До речі, це питання, воно стоїть дуже гостро, ось цього генерального плану, ось цих територій. В нас, наприклад, під сюжетами про такі покинуті села жодного разу не було, аби хтось не написав коментар, що це, мовляв, робиться цілеспрямовано, аби знищити нас як націю, аби ми вимерли і відібрати в нас землю.
Дивіться, ким робиться? Як це, ну, як в цьому питанні розставити крапки над «і», аби люди це розуміли? Я, по-перше, хотів би сказати, що, як на мене, найпростіше – це щось і когось звинувачувати. Я вже починав з того, що це природній процес, який відбувається по всьому світу. Прикладів, коли в Сполучених Штатах, в країні розвинутої демократії, мільйона можливостей і вільних фінансових ресурсів, цілі міста – колишні продаються за $1, ми з вами можемо знайти в інтернеті дуже багато. Тому що мешканці виїхали звідти в силу тих чи інших причин. Неважливо яких. Ну, в них нема просто сіл, в них все називається містами. А як до цього ставиться їхнє суспільство? Та нормально ставиться їхнє суспільство до того, що людина шукає собі те місце роботи, яке її влаштовує з точки зору фінансів, побуту, зовнішніх впливів і багатьох чинників. І це особиста справа людини. Держава має і громада має створювати можливості. Знову ж таки, коли ви говорите, що в селах немає комунікацій, то давайте опиратися на якісь статистичні дані. Якщо ви ними володієте, то добре. Бо я не можу сказати, в нас було до реформи децентралізації чітко 604 населених, ну, територіальних адміністративних одиниці. Ну, світло є кругом. В яких з них є газ і вода? Вода, я теж думаю, в більшій частині, там 95% сіл мають воду. Решта мають криниці. Ну, газ, не буду так стверджувати, 60%, 70% можливо. Питання газифікації – це дорого. Це не дешевий ресурс. Щоб привезти газ в то село, де живе зараз там тих дві жінки, автобус, в нас нема державних автобусів. Більшість автоперевезень приватні. Поставте себе на місце приватника. Як часто ви будете їздити туди? Якщо там двоє людей, які все, ну там четверо, умовно, які все на все проживають, яким треба раз в місяць. Вихід з цієї ситуації все одно є. Він придуманий давним-давно. Це соціальне таксі, яким громада забезпечує, наприклад, раз на дві неділі, безкоштовно, за рахунок управління праці соцзахисту. І знову ж такі приклади є в Хмельницькій області. Сатанів, Волочиськ, я не знаю, Полони, пам'ятаю, запускали. Та багато хто. З громад запустили соціальне таксі в дальні села з певним інтервалом. Раз там, не знаю, на який, по-різному, десь на дві неділі, десь на тиждень, десь, можливо, на місяць. Приїжджає автомобіль, мешканці, які там проживають, безкоштовно можуть сісти в цей автомобіль, поїхати в центр громади чи в колишній районний центр, протягом дня зробити там свої справи, сходити в управління праці, в банк, в аптеку, та куди завгодно. Бо швидка приїде на виклик. Але швидка – це екстрена допомога. Вона все одно приїде в то село. Ми говоримо про якісь планові речі, які людям треба зробити. По-друге, це село відноситься до якогось старостинського округу. Це означає, що староста все одно там двічі на місяць має відвідувати навіть цих мешканців, бо це село, яке входить до її округу. Вона може збирати якісь проблеми, привозити якісь довідки, оформляти якісь документи, в кінці кінців навіть приносити пенсію, разом приїжджати з поштальйоном, приносити пенсію. Виход завжди є. Виход з точки зору надання підтримки тим людям, які залишились там жити, бо зазвичай в основному це пенсіонери. Ми говоримо про те, як зберегти, а от як розвивати – це програма. І тільки на основі довготривалої, за місяць, за рік, отак нічого не буде. Зараз дуже складно робити дуже довготривалі плани. Зараз можна і треба робити план, який був би направлений на інтеграцію ВПО. Тому що внутрішньо переміщені особи, які приїхали в Хмельницьку область, їх там зараз по реєстру 131 тисяча в Хмельницькій області рахується, це ресурс. Це той потенційний величезний ресурс, який можна використати. Я був в Тіофіполі ще в минулому році, і я пам'ятаю, з яким захватом начальник відділу культури розповідав, ви знаєте, а до нас з Краматорська чи з Маріуполя, от не пам'ятаю точно звідки, приїхала жінка, а вона, оказується, скрипалька. А ми так давно хотіли в музикальну школу. Ми вже її взяли на роботу, і чоловіка в комунгосп устроїли. І голова сказав, що буде шукати їм в сусідньому селі там якусь хату, що будуть купляти навіть за рахунок громади, тільки щоб вона лишилась. І вона працює. Власне, чим в нас на Хмельниччині можна зайнятися? Для якої діяльності ось наша область є привабливою? Ну, ми насправді все життя були аграрною областю. 2 роки тому держава в особі Кабінету міністрів передала в управління територіальним громадам земельні ділянки водного фонду. Ставки. Нас можна займатися розведенням риби? Можна. Ну, давайте будемо чесними, це ж прибутковий бізнес, якщо він правильно поставлений. Ви знаєте, мені розповідали нещодавно, ну, от всі знають, що у нас в Росоші є равликова ферма.
А оказується, перша в Хмельницькій області креветкова ферма в нас в Гвардійському. А друга вже починає знову будуватися на території Осушенської громади. Ну, це недалеко від Хмельницького, але це сільська територія, яка нічим не відрізняється від інших сільських. І там починають, от там є Равликова, буде ця креветкова. Ну, тобто, от вам бізнес, який пов'язаний з переробкою сільського господарства, з якимись особливостями. Друге, насправді ми не так далеко до кордонів з Європейським Союзом. Ми набагато ближче, ніж Вінницька, Житомирська, Київська і інші області. У нас пряме сполучення. Траса Хмельницький, Тернопіль, Львів виводить нас на кордон з Європейським Союзом. І головне, довготривала, правильно прорахована програма розвитку території громади. Де громада, це не тільки голова, це депутати, члени виконкому, всі остальні мають опрацювати питання розвитку своєї території, бо вони за неї несуть відповідальність. Децентралізація – це і відповідальність за свою територію. Сьогодні якраз в рамках реформи децентралізації першим, хто відповідає за територію, є територіальна громада. 24 лютого після повномасштабного вторгнення більшість громад Хмельницької, та не більшість, а всі, навірно, громади Хмельницької області починали приймати переселенців, не чекаючи жодної команди. Обласна адміністрація зібрала на нараду через 3 тижні. При тому, що за цей час хтось вже умудрився прийняти сотнями, а дехто тисячами. Голови громад дуже швидко організували цей процес. Чому? От якраз реформа децентралізації передала їм повноваження. Вони розуміли, що це їхня відповідальність, їхні люди і на їхню територію приїхали. Стратегія – це не про один рік. Це про довгий тривалий період. В нас її немає глобальної стратегії на загальнодержавному рівні, і в нас її, відповідно, немає на якихось місцевих рівнях. Бо якщо говорити про державу, їй теж не можна самоусуватися. Якщо держава готова, я знову кажу, я розумію, що зараз військовий стан, і всі це розуміють, але, в принципі, з точки зору розвитку села, все ж дуже просто. От зараз кредити ці 5-7-9. Напишіть кредит 2, ну, якщо хата в сільській місцевості, де проживає в селі не більше 1500. Подивитись, яка буде реакція. Тобто, навіть сам факт придбання там житла вже буде, ну, ти ж його придбав, ти ж його завтра не перепродаш там, бо бажаючих там же купити буде небагато. Останнє запитання. Яким ви бачите, можливо, це утопія, ідеальне село на Хмельниччині? Вже, звісно ж, після нашої перемоги над ворогом, коли ми вже зможемо робити якісь довготривалі плани. Ідеальне село, в моєму розумінні, це село, в якому живуть щасливі люди. Для кожного з нас тут, хто зараз знаходиться в цій студії, щастя – це буде суб'єктивний фактор. Кожного воно буде різне. Ідеальне село – це коли ми зробимо опитування за індексом щастя, і більша частина мешканців скажуть, що вони щасливі від того, що вони живуть в цьому селі. Хтось буде щасливий від того, що в нього є комунікації, хтось від того, що в нього є асфальт, хтось від того, що в нього є, не знаю, медичне обслуговування, ще якісь інші речі, там, побут, я не знаю, вуличне освітлення, чого, наприклад, не було, а відколи з 16-го року то поробили, ну, сотні, якщо не тисячі кілометрів вуличного освітлення, в тому числі по селах. Але все це супутні фактори. Ідеальним село стане, коли люди в селі будуть жити щасливо. Ми повинні стремитися це зробити. Ми – це мешканці України. Тому що у нас якось дуже сильно відділяється. От ми мешканці, а ви влада. Таке враження, що не ті мешканці цю владу вибрали, що вам її призначили. Тому що самі за всіх проголосували. За депутатів, за голову громади, за депутатів Верховної Ради. Тож ж я і виходили на вибори. І потім, коли починається, що вони погані, я кажу, ну, може ти погані, але ми ж їх вибрали. Нам тоді треба більш з розумною головою приходити на слідуючі вибори і думати, кого ми вибираємо. То давайте думати. Як зробити так, щоб ми обрали тих, хто забезпечить життя в щасливих селах?